Багаторічна боротьба водіїв транспортних засобів з іноземною реєстрацією за право безперешкодно користуватися своїми автомобілями та врешті-решт відмінити так звані п'ятиденні пересічки до сьогодні так і не дали результату. Поставити крапку в цьому питанні спробував голова Закарпатської облдержадміністрації, який 3 листопада підписав розпорядження про тимчасовий порядок перетину кордону в пунктах пропуску Закарпатської області транспортними засобами особистого користування з іноземною реєстрацією жителям Закарпатської області. Чому не резидентам можна, а громадянам України цього не можна? Коли стаття 24 Конституції чітко пише, що не може ні в кого бути ні обмежень, ні в кого не може бути ніяких привілегій. Всі мають бути рівні перед законом. Відтак, закарпатці, власники автомобілів з іноземною реєстрацією до законодавчого врегулювання цього питання можуть користуватися своїм автомобілем в митній зоні України терміном до 1 року. Як це сьогодні діє з іноземними громадянами, тобто нерезидентами. Після оприлюднення відповідного розпорядження закарпатська митниця відразу ж відреагувала на нього. На жаль, прокоментувати на камеру свою позицію з цього приводу представники закарпатської митниці ДФС по незрозумілій нам причині так і не змогли. Натомість порекомендували ознайомитись з нею у них на сайті. На офіційному сайті митниці зазначається, що видане розпорядження має рекомендаційний характер. В свою чергу, закарпатська митниця продовжує діяти згідно з Конституцією України, Митним кодексом та міжнародними договорами, які регулюють ввезення транспортних засобів як резидентами, так і нерезидентами на територію України. Насамкінець митниця закликає водіїв дотримуватися діючих правил тимчасового порядку перетину кордону, які залишаються незмінними. Хто ж має рацію в цій ситуації? За юридичною оцінкою ми вирішили звернутися до правозахисників. Щодо місцевих державних адміністрацій, то що вони приймають відповідні розпорядження в межах та на виконання законів та інших відповідних актів. Виходячи з даної позиції, розпорядження відповідно місцевої державної адміністрації, воно прописано як пропозиція, однак воно не змінює, не скасовує існуючий порядок і чітко визначений Митним кодексом України щодо відносин з осіб, з які мають автомобілі на іноземних номерах по відношенню із нерезидентами України. Та незважаючи на активне обговорення виданого розпорядження, його автор наполягає, що воно є чинним. Всім незгідним очільник краю пропонує звертатися до суду, який вправі його відмінити.